На Луцькому заводі корпорації «Кромберг & Шуберт» Україна відкрили нову сучасну їдальню. Стара не витримувала напливу працівників однієї зміни, не вистачало каз. Працівники мусили стояти в чергах. Тепер апаратів 4, і на заводі сподіваються, що черги зникнуть. Загалом тут щодоби обслуговують 6 тисяч працівників. Повноцінний за меню комплексний обід, розрахований на 1000 кілокалорій, вартує усього 36 гривень. Усі працівники зміни мають знижку від підприємства 30 гривень, тобто фактично мають заплатити лише 6. Але, як правило, наш середній працівник ніколи не набирає. На повний комплекс він набирає, як ми зорієнтувалися, приблизно на гривень 30. Тому для 90% наших працівників, по факту, харчування в цій їдальні буде безкоштовним. Їдальню заводу понад 8 років обслуговували працівники ресторану «Корона Вітовта». Аби досягнути найкращого результату в оновленні, об'єдналися з партнерами. Ми об'єднали свої зусилля з Романом Хорзовим. Він вів, звичайно, якщо свіже, креативне. Ми свою стабільність, свою ту і якість кухні, яку ми вже доказали, працюючи на заводі більше 8 років. Інтер'єр їдальні оновили повністю за рекордних 25 днів. Меню змінили несуттєво. Смакові властивості і якості дуже радували працівників, ніколи не було нарікань і скарг. І ми залишили основу, і за рахунок творчої роботи і досвіду залучених спеціалістів ми розробили деякі нові позиції, нові комплексні рішення. Найкращий доказ успішності ребрендингу – вдячні відгуки клієнтів. Смак і до цього був досить таки непоганий, на хорошому рівні їдальня була, але зараз ще краще стало. Їла рибний суп, дуже смачний, легкий такий. М'ясо дуже смачне було, салат. Мені сподобалися інгредієнти. А оскільки завод працює в 3 зміни, тож і їдальня чекає на клієнтів цілодобово.